2014 року я працював лікарем-хірургом, і коли почався Майдан, я вирішив не стояти осторонь і приймав участь в подіях як лікар, як протестувальник. Коли вже почалися справжні бойові дії, вирішив долучитись до якогось добровольчого підрозділу. І дійшла інформація про те, що формується батальйон «Січіслав» МВС, то вступив до нього. Активні бойові дії тривали, і я зрозумів, що мені буде краще десь знаходитись близько передової, тому що я лікар, і можу безпосередньо свої функції виконувати і надавати медичну допомогу людям, котрі нашим бійцям, котрі її потребуються. Тому я вступив до лав ЗСУ. Служба саме на передовій, вона, мабуть, найбільш така от була чесна, пряма і зрозуміла. Тобто ти виконуєш свої обов'язки безпосередньо, просто робиш свою справу. А найбільш важким, можливо, для мене було, коли мене була таке от, був відкомандирований до нашого обласного моргу і допомагав там опізнавати тіла бійців, котрих вивозили з аеропорту, з завалів. Тобто та сторона ворожа передавала нам тіла для захоронення. І по якихось особливих прикметах було потрібно їх знаходити і допомагати організувати похорон, поховання, якщо це людина вже опознана. Тобто доводилось спілкуватися з медиками, з волонтерами, з керівниками цих військових. Це було дуже, скажімо так, емоційно важко робити. Мабуть, через навантаження то прогресувала сердечна недостатність, з'явилися там деякі проблеми серця, обстежувався в нашому шпиталі, потім в Києві, і виявили проблеми серцем, які потрібно було терміново вирішувати оперативним шляхом. Після проходження МСЕК мені повідомили про те, що я не можу в повному обсязі виконувати функції хірурга. Тобто мені рекомендували тільки кабінетну роботу. Тобто я можу там вести, наприклад, прийом в поліклініці. На той момент це мені було не дуже цікаво. Тобто я вирішив піти своїм шляхом і зайнятися фізичною реабілітацією. Або якимось методами впливу, скажімо так, не медикаментозного, да, фізично на здоров'я людини. Мій пацієнт достатньо багато бігає, і велике навантаження отримують його ноги. І тому, скажімо так, робота з ногами, зі стопами в цій ситуації дуже важлива. І я сподіваюся, що після таких маніпуляцій йому буде трошки краще бігати. Як тренування? Я ж зараз не бігаю, ахіллес як болить. А, ти ж таки болить? Ну, я у той момент 26 кілометрів пробіг, знову болить. Ти зіткнувся з тим, що от ти, а от тут через 15 хвилин тебе вже немає, або, ну, як ти кажеш, тебе, тобто, наступає такий фаталізм, і ти думаєш, навіщо тобі ці гроші, навіщо тобі ця робота. Тут треба знайти мету або взятись за якусь справу, яка б тобі не давала часу відпочити. Ти все время, як, ну, для цього треба мету. Ти працюєш, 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 і пройде, а час він вилікує, як не державний орден Народний Герой України. Нагородили у 2016 році, то було за події в Донецькому аеропорті. У мене травма коліна за цього, все навантаження, бронежилет, всі ці автомат, обвіси, меніск мені зламався. І я робив операцію тут у Дніпропетровському госпіталі у 2016 році. І я ж до цього займався такими видами спорту, як от бігав. І я коли розмовляв з цим хірургом, який травматологом, який мені робив операцію, я казав, мені треба бігати кожен день там по 10 кілометрів. Ти не будеш бігати. Як ти, коли я к нему потрапив, він взагалі здивувався, як ти взагалі ходиш з такою травмою. Тобі давно треба було операцію робити.
Ну, я бігаю, а він казав, що я ходій, не треба тобі бігати. Якщо в людини є бажання займатися власним бізнесом, то розглянути дійсно перспективи. Зараз дуже багато проєктів, котрі можуть допомогти колишньому військовому опанувати якусь нову справу або розпочати власний бізнес. Я раджу особисто, да, обов'язково займатися спортом, який більше подобається. Дуже багато прикладів, коли травмовані хлопці, ну, ми це бачимо на прикладі Ігор Нескорених, приймають участь в спортивних змаганнях на досить високому рівні. Для мене це стрільба з лука, починалася, скажімо, там, моя реабілітація зі скандинавської ходи, тобто це хода з палками. Да? Було досить важко після операції на серці взагалі-то пересуватися там, без задишки там, якийсь час. Згодом потрошки, потрошку додаємо навантаження. Скажімо, виходимо на нові рівні. Сагайдак. Чи то? Якась запчастина. Це плечі. Дуже хороші. Дуже. Але економ-варіант. І це, власне, ручка. Така ручка в мене, тетива, ось очки. Зараз будемо збирати все докупи. Моє захоплення стрільбою почалося в 16-му році. Тобто я майже рік стріляв самостійно вдома, якусь коробочку там, були старі журнали там дуже ретельно складені. І я намагався щось опанувати самостійно. І десь, мабуть, в січні 17-го року з'явилася для мене інформація, що буде відбуватися відбір на перші ігри Нескорених. За 3 тижні я придбав собі перший олімпійський лук, у мене ще не було приціла, я використовував таку англійську булавочку невеличку, вона була так скотчем примотана там. Ну, я пройшов з тою булавочкою той відбір, досить непогано, і навіть зайняв потім третє місце в категорії початківці. Почнемо з того, що я благодарен Івану за те, що він цю секцію організував. Я вдячний Івану за те, що він цю секцію організував, зібрав людей, зацікавив їх, щоб вони ходили. Моїм обов'язком було зацікавити їх далі, щоб вони не покинули цей вид спорту. Це дуже корисний вид спорту для всіх. Найважливіша риса – це витримка і дуже серйозна нервова система. Міцна має бути. І фізичні можливості. Хоча під будь-яку людину, будь-яку фізику підбирається лук. Ваня, так, за 2 роки з роботи зі мною він дуже добре вирос. Ваня так, за 2 роки роботи зі мною він дуже виріс. Зараз він кандидат у майстри спорту України і є рух далі. Просто не вистачає трішечки тренувань. А так все, людина вже дозріла до майстра спорту. Я не знаю, яка повинна бути мотивація у людини, да? Якщо вона, ну, скажімо так, вона якась там непосіда, да, як російською кажуть. Чи зможе вона тренуватися дійсно? Але якщо вона зможе, якщо її це захопить, да? Якщо в неї з'явиться якийсь азарт, то я думаю, що вона натренує такі собі і самовпевненість, і концентрацію уваги, і, ну, скажімо так, стійкість до складнощів, тому що коли стрільба класно йде, це здорово мотивує. Якщо вона не йде в тебе, то це, ну, скажімо так, трошки руйнує самоповагу і все інше. Мене запросили для того, щоб провести курс тактичної медицини для нашого осередка жури. Якщо в людини відсутні дихання і свідомість, ми, на жаль, не можемо їй надавати допомогу. У нас немає на це ресурсів. 2 ситуації – це утоплення і ураження електричним струмом. Тоді ми можемо робити непрямий масаж серця
і штучну вентиляцію легень. У вас в курсі, в вашому, той, що ви розглядаєте, є частина. Це, скажімо так, цивільне надання невідкладної допомоги. TC3, якщо людина не дихає і не має свідомості, ну, швидше за все, на вашому рівні, скажімо так, на рівні звичайного бійця, ви їй не надасте допомогу. Нога, швидко, ай, тече кров, боже, швидше, права нога, ай, поїхали. Так, 24 секунди, кращий результат. Ми йдемо искати. Так, що ми бачимо? Ну, а що вона так закрутилася? Ми вже не станемо такими, як ми були до цих подій. Тобто участь в війні так чи інакше змінює людину докорінно. Справа лише в тому, чи станемо ми від цього гарніше, сильніше, або ми станемо слабкішими, і це знання нас б'є. Да? По суті, ми саме робимо цей вибір. Або жалітися, або скаржитися всім, або казати, да, який я там, я герой, я потребую там уваги, дайте мені щось, там, землі, квартиру, там, якусь пенсію, якісь пільги. Або ми маємо можливість глянути з іншого боку, да? Пригадати той час, коли ми сиділи там в окопі, коли ми стояли над пораненим товаришем, да? Перенестись в своє звичайне життя і зрозуміти, що це був наш опит. Ми робили те, що ми мусили робити. Тепер ми продовжуємо свою битву вже в мирному житті. Тобто в нас є певні завдання, в нас є наші рідні, у нас є наша країна, котра на нас потребує. Якщо ми будемо сильніше, ми зможемо вирішити ці завдання. Тому використовуємо всі можливі методи для того, щоб стати більш сильними.